Освітньо-медичний протест. Жоден із кандидатів на посаду ректора Буковинського державного медичного університету не отримав абсолютної підтримки на виборах. Понад третина виборців проголосувала проти всіх. Чому так трапилось? Та яким буде другий тур виборчих перегонів ректора БДМУ, з'ясовувала моя колега. Медична спільнота Чернівців другий день жваво обговорює результати виборів ректора Буковинського державного медичного університету. Зокрема, й те, що жоден кандидат не став фаворитом колективу вишу. Натомість понад третина не підтримала жодного з чотирьох кандидатів. Дуже круто, що колектив БДМУ не піддався політичному впливу ззовні. Але чи зможуть педагоги перевернути другий тур, щоб показати, що цей заклад не повинен розглядатись як елемент впливу, що кожен можновладець не зможе там грати свої ігри, що цей вуз створений лише для навчання студентів, а не кулуарів сірими кардиналами, написала Ольга Кобевко на своїй сторінці в соціальних мережах. Працівники медуніверситету не бачать серед тих існуючих, хто був допущений, серед тих існуючих, за кого вони могли проголосувати. Тому й такі результати. Політолог запевняє, результати виборів повинні стати лакмусовим папірцем для Міністерства охорони здоров'я, яке, зокрема, допустило до виборів лише чотирьох кандидатів із семи. Це є певний протест. Протест проти того, перше, що були недопущені кандидати. Другий протест – те, що нав'язувалися два кандидати зовні. В медичному університеті вважаються ставленниками і зовні, а не виходцями з самого медуніверситету. Та переконує, нав'язування спостерігачів кандидатам від політичних партій є нічим іншим, як втручанням у виборчий процес медуніверситету. Тож політолог прогнозує, що явка у другому турі буде значно меншою. Багато викладачів говорять, що вони не будуть йти голосувати, тому що вони розчаровані, вони не бачать відповідно якоїсь альтернативи в тому, в тій ситуації, яка склалася, тому що тих, кого вони хотіли підтримати, їх було не допущено. Через формальність їх це обурює, тому вони не прийдуть. І я б кажу, явка десь складе, там, наприклад, в районі 600. Якщо ж прогнози політолога справдяться, то аби стати ректором університету, достатньо буде набрати 300 голосів. Однак, чи зможе Оксана Андрієт чи Віктор Максимюк перетягнути освітньо-медичний електорат на свій бік, чи знову переможе проти всіх, стане відомо вже наступного тижня. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.